Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Рівненщині під колесами бензовоза загинув велосипедист. Аварія сталася напередодні ввечері на трасі Київ-Ковель-Ягодин у Сарненському районі. Водій вантажівки збив 61-річного жителя села Чудель, який рухався у попутному напрямку. Чоловік помер на місці до приїзду медиків. За даними поліції, керманич фури був тверезий. Усі обставини трагедії зараз з'ясовують слідчі. У Коломиї затримали чоловіка, який понад 5 місяців переховувався від рівненської поліції. Його підозрюють у побитті жителя обласного центру. Подія трапилася ще у вересні минулого року у під'їзді на вулиці Коперника. Тоді нападник завдав потерпілому тяжких травм голови та втік. Днями підозрюваного розшукали на Івано-Франківщині та привезли до Рівного. Суд уже обрав йому запобіжний захід – 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. У Рівному поліцейські вилучили заборонені речовини у 52-річного чоловіка. Патрульні помітили рівнянина на вулиці Академіка Грушевського. Його поведінка здалася інспекторам підозрілою. Під час перевірки у чоловіка виявили 2 зіп-пакети з речовиною, схожою на наркотичну. На місце викликали слідчих, речовину відправили на експертизу. За фактом незаконного зберігання наркотичних речовин правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Посадовець Чернівецької митниці постане перед судом на Хмельниччині за організацію схеми незаконного перетину кордону. За даними слідства, митник пообіцяв чоловікові призовного віку виїзд до Молдови. Свої послуги він оцінив у 15 тисяч євро. Торік у вересні підозрюваний приїхав до Кам'янець-Подільського, щоб проінструктувати клієнта та забрати гроші. Там його й затримали. Обвинувальний акт уже передали до суду. Фігуранту загрожує тривале ув'язнення. На Хмельниччині затримали 16-річного юнака, який готував диверсію на залізниці. За даними СБУ, хлопця завербувала російська спецслужба через Телеграм. Завдання було встановити камеру стеження на одній із станцій та підірвати колії саморобним пристроєм. Правоохоронці затримали підлітка під час підготовки до теракту. У нього вилучили компоненти для вибухівки та телефон із доказами. Юнаку повідомили про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення. На Рівненщині поліцейські вилучили 2 партії незаконного лісу. Обидва випадки сталися у Рівненському районі. Поблизу села Борщівка правоохоронці зупинили вантажівку «Урал» із 15 кубами сосни та осики. А у Деражненській громаді затримали фуру, забитою вільхою. В обох випадках водії намагалися показати фальшиві документи. Поліція вилучила машини та деревину. За фактами незаконної порубки розпочали розслідування. У школах Рівненщини з'являться кар'єрні радники. Це спеціальні фахівці, які допомагатимуть старшокласникам обрати майбутні професії та університет. Вже у лютому навчання розпочнуть 86 освітян, які працюватимуть у 15 громадах області. Радники проводитимуть тести на професійну орієнтацію та організовуватимуть екскурсії на підприємства. Перші консультації учні отримують уже наприкінці цього навчального року. Додам, що таке нововведення є частиною реформи профільної освіти в Україні. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.